В Україні готують масштабну реформу вищої освіти. Стартувати вона має вже з 1 вересня. Відповідний законопроект ухвалений депутатами за основу. Отже, в планах освітян скоротити кількість університетів, скасувати заочну форму навчання і дати студентам більшу свободу дій. Зокрема, навчатися не лише на бюджеті чи за контрактом, а й отримуючи державні гранти. Вищі навчальні заклади також стануть більш автономними. І далі буду говорити на цю тему з нашим гостем Михайло Вінницький, заступник міністра освіти і науки України, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Михайло. Слава Україні! Героям слава! Отже, цьогоріч запрацює грантова система оплати навчання у вишах. У перспективі її планують поширити на бакалаврів і магістрів. А вже зараз які будуть зміни і який план впровадження от такого формату? Ну, по-перше, ще поки що не планується на магістрів, поки що це мова йде тільки про бакалаврів, і мова йде про те, що зберігається певна частина державного замовлення для тих професій, які однозначно потрібні державі, а для інших, ну, мається на увазі, там, лікарі, вчителі, деякі інженери, які будуть потрібні, очевидно, для відновлення країни, а на інші спеціальності мова йде про систему грантів, де держава буде надавати певну кількість грошей для здобуття вищої освіти студентам напряму. І ці студенти зможуть пізніше ці, ну, умовно кажучи, гроші будуть ходити за студентом. Так що гроші можна буде частково оплатити свій контракт на навчання за рахунок державного гранту. А кількість державного гранту залежатиме виключно від результатів ЗНО чи то НМТ, так як воно зараз називається. Докладніше, поки не розпитала вас саме за гранти, хочу уточнити, держзамовлення для кого залишається? Держзамовлення залишається для тих професій, для тих спеціальностей, які однозначно необхідні для держави, де держава може забезпечити перше робоче місце. Отже, мова йде про лікарів, вчителів, деякі інженерні професії, як, наприклад, там атомні енергетики і так далі. Ну і, очевидно, так само залишатиметься певна кількість державного замовлення на всі спеціальності. Але це буде та кількість, яка буде для абсолютно топових наших студентів. Для інших ми передбачаємо державні гранти. І що дуже важливо, є, що в результаті цієї системи державних грантів більша кількість людей, більша кількість вступників, ніж є зараз, отримуватимуть державну підтримку здобуття своєї освіти. Але та державна підтримка не буде 100-відсотковою. Так що не буде такої чорно-білої системи, як зараз бюджетник-контрактник, де там 40% наших вступників йдуть як бюджет, а 60% як контрактники. Тут ми намагаємося якраз зробити з точністю до навпаки, де приблизно 2/3 наших вступників будуть отримувати кошти від держави, які уможливлять їм здобуття вищої освіти. Тобто будь-хто може отримати грант? Гранти зможуть отримати будь-хто, в залежності від того, які є результати на ЗНО. Тобто настільки проста процедура, що ти просто заявку відправляєш, чи як, зважаючи на свої результати? Ні, мова йде про те, що так як зараз система вступу, вона побудована на тому, що ми маємо так званий електронний кабінет, і кожен вступник реєструється в електронному кабінеті, пізніше результати ЗНО, вони і показуються в цьому електронному кабінеті, а пізніше в електронному кабінеті особа приймає рішення стосовно своєї пріоритетності тої чи іншої програми, тої чи іншого закладу. От в даному випадку мова буде йти про те, що людина так само буде заявляти, що вона бажає отримати державний грант на свою освіту. Відповідно, система насправді дуже мало чим змінюється від того, що є зараз, крім того, що дещо кошти, які були попередньо або розподілені таким чином, що особа бюджетник або контрактник, будуть дещо більш рівномірно розподілені по всіх вступниках. Грант покриватиме всю вартість навчання? Це буде залежати від того, яку програму і який заклад обере даний вступник. Бо в нас є дорожчі заклади вищої освіти і є дешевші заклади вищої освіти. Є дорожчі програми і дешевші програми. В залежності від того, яку програму буде обирати. Грант буде в сумі між 15 і 50 тисяч гривень. В залежності від того, знову ж таки, від результатів ЗНО. Ну і ми розуміємо, що різні бувають ціни на контракт по країні. Так що говорити про те, чи воно покриє все чи не все, це буде залежати значно більше від рішень самого вступника.
Об'єднання вишів для чого? Для якості освіти. Дуже просто. Дуже часто ми говоримо про те, що це нібито робиться з метою економії і так далі. Абсолютно це не так. Тому що за кожним об'єднанням стоїть величезна інвестиція – $1,5 мільйона в навчально-наукове обладнання, яке на сьогоднішній день може йти в той заклад, який об'єднався. Отже, відповідно, мова йде про те, що в нас є демографічна ситуація така, як вона є. І, на жаль, та мережа, яка нас залишилася там в спадок до великої міри від радянських часів, вона є занадто велика для тієї кількості вступників, для тієї кількості студентів, які на сьогоднішній день вчаться в Україні. А тепер це означає, що нам потрібно зменшити цю мережу, але при зменшенні мережі ми забезпечуємо більші інвестиції і більший вибір студентів своїх предметів. Відповідно, мова йде про покращення якості освіти. І в жодному випадку не економію коштів. Наскільки цей процес може розтягнутися по часу? Ну, ми дуже стараємося зробити таким чином, щоб вийти вже на певну модернізовану мережу до літа 25-го року. Кожне приєднання, кожне об'єднання – це достатньо складний політичний процес. З цим пов'язані долі людей, з цим пов'язані так само і переведення студентів з одного закладу в інший, збереження деяких програм, гармонізація інших програм. Тут складний процес, і місто за містом, за ним треба проходити почергово. Ми на сьогоднішній день маємо темп приблизно 2 об'єднання в місяць. Відповідно, це достатньо так потужно, але тим не менше це процес, який, якщо у нас на сьогоднішній день 130 закладів державної форми власності, які тільки під Міністерством освіти, а ми хочемо дійти до 100, то розумієте, що це ще процес, який буде дещо тривати. Як ви зауважили, це долі людей, це долі викладачів. От наскільки існує загроза, що люди просто лишаться без роботи? І який відсоток цих працівників? Навпаки, насправді, знову ж таки, я наголошую на це, і це дуже часто ми чомусь думаємо, що ця модернізація відбувається через те, що хочеться там зекономити на викладачах чи зменшити кількість викладачів. Абсолютно не так. Мова йде про те, щоб збільшити можливості для студентів вибору предметів, в тому числі конкуренції викладачів і так далі. А в нас є на сьогоднішній день в багатьох університетах те, що називається малокомплектні групи. Малокомплектні групи, вони неефективні з точки зору студента, з точки зору самого вибору предмету студентом. Ті викладачі, які мають конкурентні курси, які мають щось дати студентам, будуть мати можливості для себе реалізуватися. В жодному випадку мова не йде про скорочення кількості людей, чи там більше, ніж це би мало бути природнім шляхом. Для нас оці реформи – це новина, а для колективів, я так розумію, вони вже в курсі про це. Ви ведете з вишами діалоги, і от який зворотній зв'язок ви отримуєте? Критику, спротив, чи навпаки вони вам пропонують своє бачення? Ви знаєте, здається мені, що було би дуже дивно, якби в Україні ми раптом почали любити владу. Так що ніхто, очевидно, не буде говорити про те, що йде завжди... Ну, йде конструктивна дискусія. Я думаю, що зміни, вони завжди важкі для будь-кого. Особливо нам так чи інакше треба розуміти, що вища освіта – це достатньо консервативне середовище. І, відповідно, дискусії проводяться постійно. Вони починаються з того, що ми говоримо в дискусії з ректорами. Але крім ректорів, так само і залучаються колективи, профспілки. Дуже важливо, щоб була певна дискусія зі студентами, так само, тому що все це робиться задля того, щоб покращити якість освіти саме для студентів, якості можливостей для вибору курсів, вибору предметів, індивідуальних траєкторій. Всі ці речі націлені на те, щоб студентам нашим дати краще майбутнє. А що студенти? От мені цікаво, як реагують студенти? Можливо, вони якісь іноземні, досвід іноземних вишів пропонують вам? І, можливо, навпаки, вони більш такі адаптовані до змін, такі активні?
Дивіться, по-перше, ми маємо на сьогоднішній день деякі цікаві результати. Продовж останніх 2 років достатньо велика кількість наших студентів побували на мобільностях різного типу в європейських університетах. Ми на сьогоднішній день бачимо, яка є якість освіти в багатьох країнах Європи. І деякі студенти приїжджають дуже сильно вмотивовані далі продовжувати своє навчання в Україні, тому що побачивши те, що є в Європі, а дещо їм такий стереотип, що все за парканом все дуже зелено, воно дещо змінюється. Ми маємо на сьогоднішній день непогану вищу освіту в Україні, особливо якщо ми говоримо про рівень бакалавра. У нас є проблеми на рівні магістра, у нас особливі проблеми на рівні аспіранта. Але розмови зі студентами, вони завжди базуються на тому, що студенти розуміють, що їм потрібно забезпечити максимальні можливості для самореалізації. А ця самореалізація потребує модерного середовища, потребує більших можливостей для вибору. А для тих студентів, які вмотивовані вчитися, у нас можливості в Україні є насправді достатньо великі, а ми хочемо їх ще і збільшити. Пане Михайло, дякую вам за розмову і за ваш час. Це був Михайло Вінницький, заступник міністра освіти і науки України.